Контррозвідка СБУ затримала луганчанина-блогера, якого завербували спецслужби Росії. За завданням свого координатора з ФСБ, він поширював у соцмережах антиукраїнську пропаганду і дискредитував українську владу брехливими повідомленнями про хід АТО. Чоловік встиг створити інтернет-спільноту, через яку агітував за утворення так званої Новоросії і закликав підтримувати терористів. Затримали його по дорозі до Криму, куди хлопець їхав по черговій вказівці.